Вітаю, шановні, у грі найтемніша зірка. Це майже класична космічна покрокова стратегія. Тут є великі кораблі, маленькі кораблі, дрони, бомбери, файтери. Є постанова, коротше, зон, де вас не можуть побачити або атакувати через них. Ну, зараз побачите самі всі. Коротше, зараз доступна тільки демо-версія. Я залишу на неї посилання під цим відео. Заходьте, якщо вас цікавить такі іграшки. Скажімо так, виглядає вона дуже приємно. Ну, графічно проработана прикольно. Ворог, майте на увазі, дуже сильний. Плюс є неприємний такий момент, він респавниться. В нього є портали, які дозволяють йому викликати додаткових. У вас замість порталів є можливість захопити на локації покинуті кораблі. Але ворог їх буде атакувати. Майте це теж на увазі, коли будете намагатися захопити. Також тут сильно зроблений упор на дронів, ракети, перехоплення цього, постанова, коротше, завіс, які дозволяють вам якось прикритися, поки ви там десь маневруєте. Кораблі великі, дуже повільні. Вони потужні, якщо десь залетить, там може валити нормально. Є ще упор на, скажімо так, на влучність. Є дебафи, є бафи. Коротше, є на локаціях астероїдні поля, за якісь туманності, типу, ну зараз ви побачите, кажу, давайте я вам, не знаю, туторіал я вам покажу, який там є, рекомендую його пройти, тому що тут показані механіки, і вони дуже важливі насправді. Я зайшов одразу у бійку, і я сидів і роздуплявся, в мене перший бій зайняв більше години, я просто варений звідти вийшов. Ну, логічно, що мене там порвали, але не одразу, більше години грав, все ж таки. Було прикольно, але важко. Зараз підемо, я вам покажу у бої, що там відбувається. Так, давайте, кампанія зараз зачинена. Мова тільки англійська, на жаль. Ну, що поробиш? Хоча б не китайська. Так. Є бійка, є сурвівал. Як довго ти зможеш виживати? Якщо вони там... Поки у тебе є флот, ти там живеш максимально. Тут одразу тобі дають на максимум тобі кораблів. І далі тебе просто будуть дрюкати. Не знаю, який запустити. Давайте цей. Оця мапа, вона стандартна, типу, ну тут нічого не змінюється, ви заходите, можете переграти її, типу, все буде так само. Якщо ви зайти там в сурвівал, там трошки змінюється розстанова, коротше, там треба дивитися, тому що там по-різному. Я заходив, умовно, два рази туди, подивитися, що там. Перший раз я зайшов, мені там були, коротше, ці, яких, невеликі кораблі такого класу. Там дестроєри, там і невеличкі авіаносні групи, коротше. І треба було знищувати портали і намагатися захопити кораблики. Інший раз я зайшов, мені дали великі кораблі, і не було порталів, треба було знищити. Треба було знищити ворожі великі кораблі. Тобто там якось воно замінюється, там є якийсь рандом мап, який типу змінюється зі сценарієм невеликим. Не знаю, які там взагалі існують, скільки їх там, але таке є. Оця мапа, вона стандартна. Що у нас є? Давайте по порядку. Так, у нас тут є... Так. Нас зустрічає ворожий кораблік, в принципі, доволі легко вивалюється. Тут якісь от приблуди, типу, а-ля станції, можна обертати. Вверх-вниз камера не рухається, тобто отак от віддаляєте. І наблизити на максимум, можна от подивитися, обломки там якісь от. Бачите. Графіка тут, в принципі, прикольна. Ну, пророблено візуал, красиво. Коли по вам наносять, а ви наносите на когось удар, у вас є час зробити протидію цьому удару, або відхилитися, або укритися, або обстріляти те, що на вас летить. Це дуже важливо, тому що упор тут робиться на ракети і дрони, не скільки на головні калібри. Так, у нас от є от захопити кораблік додатково, 8 ходів займе захоплення його. В іншій локації, там де от я розказував, типу сурвівал, там їх більше дають, тут один. А там більше, там дають штук 6, здається, їх, чи 5, ну коли як, не знаю, там тоді показував, мене 5 треба було захопити, потім 6. І ви там маленькі кораблики, і у кожного свої приколи, зараз покажу, от у нас є акцент на цьому, ось зараз він ходить. Це у нас
Покажи. Мародер. Це у нас типу дестройера. Коротше, влачки 10 очок, ну, хоч би. Перший хід, він дає вам ну, можливість походити безкоштовно. Тобто десь пішли, там, коротше, ось, радіус дії. Великі кораблі ходять дуже повільно, там просто от, якщо оцього отакий, тупо, нос туди дивиться, туди далі летить. Сюди треба розвертатися, ну, бачите, назад ще менше ходу, тому що треба розвернутися йому, полетіти, коротше, займає час, типу, ну і дистанція маленька. Це теж впливає на гру. Так, оце у нас одразу за цей походити, бачите, знімаються ходики. Є протидія гарматами, є протидія антиракетами. Упор, наголошую, упор на війну ракетами і дронами. Ну, як у нас зараз в житті, на жаль. Так, додаткові всякі прибамбаси, постанова димів. Уважно на цьому моменті, тому що є розходники, бачите, от зверху от Eversmoke і правіше, типу, три ходи відновлення, щоб, ну, тобто, ви кидаєте димовуху, ви показуєте куди, радіус, і вона накидує область. Накидує область, в якій можна заховатися або нею прикритися. Тут оці от дими, є там ще флаг, коротше, типу, теж кидається для протидії кораблів, а дими... По-перше, можна в них сховатися, але звідти ви не зможете нормально вести вогонь, тому що вам одразу радіус ріжеться, там маленький буде. По-друге, там можна сховатися, щоб вас не атакували, якщо типу, на вас вже не наведено нічого. Типу, ви там кинули дими, поставили корабель і на нього навестися не можуть. Ними можна прикривати великі кораблі, скажімо так, ось він летить, ви отут кинули, тут димочки, от, наприклад, сюди в цю область кинули, тут засралися димом. І через цей дим на вас нічого не залетить, ви не зможете туди, ну, стріляти через нього. Ну, зараз самі побачите, от, наприклад, кину сюди. Бачите, оп, і на три ходи там буде поле. І, наприклад, походити туди я можу, але стріляти з нього, бачите, я вже не можу. Тобто отака от дальність. Але вони прикривають від обстрілу ворожих кораблів, тобто ворог не зможе через них лупашити. Я з них теж не зможу. Тобто мені нема чим. Дуже комфортно прикривати групи свої, які там маленькі, типу там, або хтось відстав. Краще триматися, до речі, групами, щоб один одного прикривали, тому що у інопланетян дуже потужні ракетні системи. Я не знаю, чому так зробили, але вони так і є. Вони там випускають по 80, по 90 ракет. Я коли перший раз побачив, думаю, хіра собі! Так. У них є станції бойові. Скажу так, на них валити я не рекомендую. Тому що такі гарматки, по-перше, вони лупашать дуже далеко. Оця от гарматка, вона дострілює десь аж от сюди. Тобто оцей от клітинка, десь сюди вона буде лупашити. Стріляє дуже далеко і доволі боляче. Так, цього я поставив, цього я пропускаю. Зверху бачите, от хто за ким ходить. Тобто кораблік за корабліком. Прикол в тому, що у них от є, от, бачите, третя з цього краю, така, типу, полусфера. Це портали. Зараз, де? Отакі. І вони через них викликають собі підкріплення. Там якийсь час проходить, і вони безкінечні. Тобто, мало того, що на мапі тут їх доволі нехило заховано, вони тут десь там прикликаються постійно, вони ще через портали викликають собі підкріплення. І там таке, ну, скажімо, не кисле підкріплення, насправді. Так. Цього я походив? Походив. Тут є швидкість от зліва, бачите, такі от, якщо от, ну, от я мишкою навожу, там подивитися. Швидкість ходу, вона якось дивно працює, я наче і ставив, але нічого не змінюється, тобто ворог має ходити, ну, тобто, нормально, швидше і максимально швидко, типу там блим-блим-блим поклацало, типу, і одразу показую ваш ход. Тут воно наче є і наче нема, тобто я міняв і я різниці не побачив великої. Тому що оця от зверху панелька, де всі ходять, вона потім стає приблизно удвічі більша. І більше не на вашу користь, а коли ходить ворог, це починається така тягомотіна душнилова, я не знаю, я вже сидів
Як ото в героях, коли там комп наклацав вам, коротше, 50 героїв, і вони поки всі походять, ти можеш піти поїсти, поспати, посрати, ну, зрозуміли, коротше. Так, це пропускаємо. Знизу у вас пропуск ходу, мапа теж сама, там можна по ней клацати, там таке. Роздивитися можна, вблизі, всі корабліки прикольно показані. Анімація зрива, типу, коли хтось когось знищує, така красива, я вам кажу. Якщо вдасться показати, я покажу. Якщо ні, ну, вибачайте. Так, ходи цей. Поки що дими ставити не буду. Сенсу нема. От бачите, я стріляти через дими я не можу. Типу, сфера є, типу, а тут воно закриває. Не прострілюється. Тобто він не зможе мене лупати через них, і я не можу. Треба облітати. Тож я можу посунути сюди. Головне не стати отаким, як оцей. Бачите, вони навіть дрейфують. Є дрейф невеликий, там обломки, щось палає. Вон там, вон парить щось. Графічно, блін, ну кайф, просто кайф. Але важка, насправді важка гра. Якщо полюбляю, то такі заморочки стратегічні, космічні бої, дуже рекомендую. Є процент ураження, є дамаг. Ну і показана кількість ракет, яка буде запущена. Не забувайте, що у вас є ліміт. Ой. От я навів. Коротше, ну типу, там є якась, тобто ворога, їх більше запускається. І це нечесно, я вважаю. От є 10 ракет. Рокети. В принципі, валють більш-менш адекватно. Там є різні, є маленькі, великі, коротше. Є протидія ракетам, як вже показав, ну, там, ще побачите. Так. Ну, далі я тут. Оце протидія, як бачите, теж дими перекривають дальність. Головне зараз, щоб звідти не увалили, бо може дістати. Ходить він? Ні, ходжу я. Ні, ходить він. Ну, десь там, десь ходить. Де ходить, невідомо, походив. Окей. Так, це у нас по щитам, до речі, дуже потужна штука, рекомендую використовувати. Але перезарядка доволі таки довгенька, ну два ходи. Але знімає щити, навіть у великих кораблів, дальність тим бачите самі яка. Давайте. Тобто, і показано, оце... Дальність ходу, типу, ви можете приблизно вираховувати, скільки вона буде летіти. Їх можна збивати. Ваші ракети можна збивати. Чужі можна збивати. Ну, зараз побачите. Гарматки у нього лазери. І антіфайтер, коротше, типу, ну. Там є опис, якщо що, дивіться, читайте, хто не знає. Рекомендую використовувати хоча б перекладач з мобільного телефона, там просто поставити собі, там навели, через камеру він переклав, хоча буде приблизно розуміти початково. Ну а краще через пройти через туторіал, там навчать. Навіть показано, яка от, ну бачите, пенетрація через щити, броню, укріплення, там, ну всередину, кажучи, проникнення. Рухати поки що я не знаю, чи є сенс мені його. Поки не буду. Мені треба прикрити задні кораблі, тому що вони дуже сильно страждають, вони повільно ходять. Де ти там ходиш? О, десь в тумані гуляє? Ага. О, він знищив мої ракети. І запустив свої. І в димочки. Тобто ракети він запустив, а сам перемістився. Ракети за один ход Та господи! Забалакався, дамо. Так. Далеко. Я рекомендую, коротше, якщо у вас є швидкісні кораблі, там є у вас носії бомберів, файтерів, типу таких ще дронів, викликаєте їх, підлітаєте, скидаєте, так буде швидше нанесений удар. Тобто підлетіти і вжарити. Ну зараз я цього не зможу зробити, тому що він ховається в димочки. І це займе, бачите, я не можу пробити через дими. Скажімо так, я сам собі і піднасрав. Підбити радіус не дозволяє. Оці штуки корисні, але знов-таки переміститися я не можу. Я втратив всі ходи, тому що я двічі походив. Перший безкоштовний, робити дію, потім вже дивіться самі.
пропускаю. Десь знову він ходить там за кадром, я не знаю, я його не бачу. Коли він з'явиться на радарах у вас, тоді ви будете бачити його переміщення. 16 – це ще мало. Я бачу 96 ракет. Це правда така пачка, кажу, квадрат йде. Так. От у мене є запуск бомберів, запуск файтерів, запуск дронів. Дрони рекомендую використовувати для перехоплення. Вони, в принципі, для цього треба. До речі, щоб повернути те, що випустив, треба підвести. Бачите, тут є от, повернути назад маленькі крафти. Радіус дії. Тобто у цей радіус треба завести ваших юнітів, які з них виходили, і потім натиснути на цьому кораблі, щоб їх забрати назад. Вони залетять. Так просто вони не повертаються. Майте це на увазі. От такий у нас авіаносець космічний. От красиво зроблено. Я просто акцентую увагу на те, що як зроблено. Блін, ну, я не, скажу так, не так багато бачив космічних покрокових стратегій, а половина з них, якщо не більшість, просто, ну, таке, ну, такось. Якось є і цього досить. Просто там космос і все. Ну, а тут хоча б якийсь декорацій, симпатично все виглядає. Спецефекти. Можу сказати, що десь по ефектам воно виглядає плюс-мінус прикольно, якщо брати Warhammer, то їхні там армади, як воно називається. Так, ну що, давайте випускати бомберів. Вони доволі потужні. Тобто повилітали. Доволі сильні хлопці. Бачите, заважає кораблі один одному летіти, тому треба прораховувати, куди вам треба рухатись, щоб вони вам не заважали. Поки що мене це влаштовує, хай прикривається цим корабликом. О! Оце навикликав. Зараз покажу, де він там. Це в нього ганери. Ганботи. Така противна штука. По-перше, вони переміщаться більш-менш нормальну дистанцію. По-друге, вони можуть підлетіти, ввалити ракетами і відлетіти. Дуже неприємно. Тримайте їх на дистанції або намагайтеся знищити як можете. Так, оце в мене зараз хто? Оцей ходить, так? Доволі прикольний кораблік. Я ним трошки грав. По-перше, у нього функціонал великий. Вон там. Він в основному займається протидією іншим кораблям. Малим і середнім. Плюс постановою ще займається, типу він такий, прикриває. Це, мабуть, буде найчіткіше порозуміння. Тобто у нього є протидія ракетам, малим групам, коротше, є, може сам наносити удари ракетні. Він навіть може дебафати, типу нанести удар ракетами, які ще знімають, типу, ну, накладають дебаф по броні, або там ще якісь сповільнення, або є якийсь тут корабель ще. Який теж займається схожими діями, тільки там ще він накладає бафи на свої кораблі, там точність, там ще якісь там прискорення, щось таке, коротше. Є ще накладання відновлення щитів, не у цього, у іншого. Тут он є от сонарчики, додаткові там всякі приколи. Ну, боротьба з дронами. Тобто ви вкликаєте якісь свої там, є ще ілюзії, типу вкликаєте копію корабля. Він, короче, типу, ну, отаку. І на нього агрити інших ворогів, типу, щоб на них урон наносився. Так. Рухати мені його чи не треба? Ну, взагалі, треба. Давай. Я не знаю, в кого можна запульнути. Давай сюди. Допоможе пінгувати. Хай буде. Так. І от такий самий в мене є. Давай теж сюди десь. І на підход. Треба прикриватися, тому що будуть ракетні удари, треба якось захищати в основному своїх. Сюди. Ну давай, я сюди не допулькую. Теж от бачите, заважає. От димова завіса місцева заважає. Астероїдні поля. Наносять урон кораблям, до речі. Майте це на увазі. Якщо будете використовувати, можна прикриватися, коли на вас будуть залітати. Це якось допоможе вам. Можливо, не знаю. От оцей кораблік. Дуже прикольний.
прикольний тим, що може валити дуже сильно. Але якщо влучи, основний момент. У нього є от капітал лазер і капітал пульс лазер. Урон неймовірний, я вам кажу. Там так, якщо влучає, ну тут я зараз його в димах не достану. Дистанція, тут цей трошки дистанція менше, але якщо влучає, там просто ваншот, ванхіт. Я можу спробувати вламитися. Не факт, що в мене вийде його дістати. Ну, бачите, дими заважають. Можу спробувати збити ракети. До речі, протидія ракет... знищена. Дві штучки залишилися. Давай, доб'ємо. Блін, от ті знищив, а ці залишилися, і тепер я їх не достаю. Можна лупашити по ворогу, але сенсу не буде. Типу, ну, там урон буде якийсь залітати. Але, ну, такий, мінімальний. Там копійка. Тобто в димах, я бачите, ніяк. Навіть якщо захочу, типу, у мене блокування моїми ж димами йде. Ну, мені треба було б їх продемонструвати, я показав. Так. Можна на себе покласти баф на броню. Можна було сюди бафнути, ну. Хто ж нас розумний грає? Ніхто. Особливо не я. Так. О, пішли от там розпавнитись. І оце починається. Кожна турелька поки походить. Потім з'являється тих, кого викликає комп'ютер. Потім він викликає ще когось, коротше. Потім запускає ракети. Ракети теж мають свій хід. І оце от ростя. Бачите, яка вже лінія стала зверху, типу? І це, скажімо так, не фіналочка. Це не фінал. Це вони ще ракети не пускали. У вас просто помножте Х2, і у вас там буде так от кораблі, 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 ракети, ракети, ракети. І отак от. І черга, ви так натискаєте, походить, і комп як починає, все. Можете йти спати, лягати. Так. Я думаю, зіб'ють. А, я ще не достаю. Ну, турелька мені не дуже потрібна. В основному заважати будуть. Давай в цю. Хай буде. Взагалі, краще робити такі обстріли, скажімо так, в одну ціль, щоб вона не могла збити, от як у нас в реальності, типу, толпою запустили ракети, не всі збивають, щось пролітає. До речі, ось відновлення щитів, накопичення і відновлення, регенерація щитів і от капацитор, накопичення банка, банка щитів. Так, руханка у нас дуже маленька, тому що корабель великий. 36 ракет, ворога майже тричі більше. Так, поки що відновлення мені треба. Вон, знов когось повикликали і почалося. Через портал викликали. Ой, куди воно? О! В мого вже лупашить. Тобто турелі у них стаціонарні дуже сильні. Бачите, яка дистанція? І валють вони дуже добряче насправді. Чи вийде їх знищити? Ну, я не намагався, в принципі, не акцентувався, я намагався по центру битися, коротше, щоб вони не прострілювали мене. Так, у нас хто ходу хоче? Цей. Так. Якщо зараз вийду сюди, мені ракети можуть автоматично влетіти. Музика тут міняється, я не знаю, просто іде, раз, обривається, інший наступає. Таке. Ну, дві ракети, в принципі, я переживу. Давай вийдемо сюди. Ні, не дістали мене, окей. Лазерами бахнути. Не можу в димах сидіти, падлюка. А це вже не перехоплює, дистанція маленька. А це перехоплює. Знищив. Не вийде. Так. Можна звалити теж назад в димочки. Ось цього шкода, вже полупашили нормально. Так, бачите, ХП нема, щитів нема. Так, хто тут у нас? Це у нас ілюзії, так, ходять? Ілюзії. Давай, будемо просувати їх. Бомбери. А, ось вони. Так. Можна направити,
сюди, наприклад, потім дасть підлетіти, дати залп і відлетіти, коротше, назад на заправку. Або ними намагатися збити ракети, вони теж можуть це робити, протидія в них є, от. Там на два ходи вистачає, підлітаєш, два рази відстрілявся, коротше, нормально. Захопити, блін, ну до нього так довго повзти, це підлетіти, одним хоча б швидким кораблем з димами, підлетіти туди, стати в димах і чергувати. Тільки накрити так, щоб його теж захистили, бо його розвалюють. Оце полетить його розвалювати сюди. Так, ці поки що не можуть нічого робити. Давай, це теж сюди. Ілюзії туди посунемо, і бомбери. Давай на один фланг, мабуть. Давай, ближче до центру. І знову таки мені дими заважають, а вони ще два ходи будуть чекати. Якщо що, у нас є цілі, типу, ну там показано, тут пояснення, що, як, куди, чого. Так, димовуха і ракета. Це у нас хто ходить? Ось цей. Можна ним швиденько намагатися проломитися, стати в дими і захопити. І знову це починає призив. Потім вони почнуть підлітати, випускати дронів, випускати ракети, і все це буде мати свої ходи. Бачите, яке? О, додалося ще от. От капець, отут лінія така буде забита у вас. О, пана викликали. Причому це ніяк не обґрунтовується, вони просто викликаються. Ну, не портали, нічого, просто з'являються на мапі. Що хочеш, то все ми роби. Так. Давай назад. І давай в дими. Ну, його на. Поки що є шанс його захистити, щоб від турелі не відгрібав. І ще викликаються. І ще. Драти вас тут будуть жорстко, сильно, і вам не сподобається. Ну, хоча можна зациклити якось свої кораблики, щоб вони тримались купі і відбиватися. Ну, вас все одно потім заспамлять. Треба летіти і три портали ці винищити, плюс там турелі є. Це жесть. Давай ще, мабуть. Стривай, не так. Давай на підліт. І давай викликати ще дронів. Ще дрони. Так, і давай файтери. Чим більше, тим краще. Кожен з них може перехопленням займатися. Це важливо. Тому що, я думаю, зараз ви побачите. По-перше, яка в мене вже лінія на весь екран майже зверху, бачите? Я не знаю, що там буде далі. Я тут бився більше години, і я кінця не побачив. Серйозно. Так. Ну, лазер не достягнуть ні до чого. Я думаю, треба далі його відводити. На призарядки в мене... Так. Ну, два ходи. Окей, чекаємо. О, ганботи викликає. Оце от мерзотні тварі. Так, ходимо. Ракети. Блін, я не можу нести тут до димів. Прикрито, прикрито. Наче й радіус великий, а я не достаю. Або закривається. Антіармор. Оце поменше радіус. Так, у нас є антифайт місел. Ну, таке. Коротше. Сунемо сюди. Давай, мабуть, теж в димочки. Так, це у мене хто? Ага, такий самий. Ну, давай сюди. Ховаємо корабліки. Нема чого підставлятися. І ще викликається. Так, турельки чекають. Поки я підставлюся. Ага. Це він на мого цей зреагував ілюзію. Так, турельки їхні ходять. І це капець, оце черга поки пройде. Ще когось викликаєте. Та ви, ну, попустіться, ну серйозно. Ми ще битися не почали, ви вже, блін, мільйон кораблів повикликали. Та, він звалив.
Я можу зробити... Блін, ну там мені потім валять. Давай, ось так. Якщо... Ні, не розвалив, блін, шкода. Давай, ага, давай, каже. А, ніфіга, не давай. Ну цю штуку, я не знаю, який сенс мені є. Давай сюди. Кілька ракет пустимо. Так. Ой, оце штука страшна. Вона там випускає таку кількість шалену. Так, пішов постріл. В дими дала, ніфіга собі. Алло! Захований же. Майте совість. Так, це у мене... Тривай. А, це файтер. Я думаю, що туди далеко летить. Перехопити по кого... Поки нікого не треба. Давай, чим більше, чим ближче. Блін, тут теж ніфіга тут. Мені подобається, зробили, типу, вони там ще рухаються, якось там в космосі обертаються, типу, от. Знищення, я маю на увазі, ці уламки. Можемо в опор підлетіти. Подивимось, що вони можуть. Я думаю, вони не для цього, в принципі, розроблялися. Легкі лазери і антіфайтер місилки. Тобто для боротьби з іншими винищувачами. Ну, не такий, щоб сильний урон, не для цього вони зроблені. Бачите, там не пробиття і, коротше, промашка вийшла, кажуть. Тобто він нічого не дасть, ну я пульну, але урону не буде. Ну, фактично ніякого. Я відстрілявся, бачите, у них полосочки зверху, це я використав боєзапас, треба повертати тепер назад. Оця штука от прилітає, дає залп і відлітає, отак от, швиденечко. Рухається. Їх багато доволі таки. Так. Що робимо? Ну, на себе не треба наводитись. Ходити. Не переходити. Давай сюди. І ракету навздогін. Так. Лазером. Не-а. Не можемо. Назад теж не відійду, в принципі. Дрон. Давай дрона підставляємо. Тут як... Фальшивочку. Опа. І тут у нас бомбери. Давай на підльоті. Оп. А ну. Одразу ввалили. О! ХПшки нема. Ну броні, ХП залишились, броні узняли. Все, тепер можна або відводити, бо вони теж знищуються, якщо по ним почне стріляти. Або залишити, щоб перехоплювати ракети. Ну краще відвести. Так, давай. Підльот. Завалимо. Та ну куди? Ну блін, дайте подивитися. Знищили. Тепер ці уламки будуть лежати тут 4 ходи, вони теж будуть заважати. До речі, я знищив свою групу бомберів. Взрив був потужний, і вони стояли поряд, їх зачепили, і вони знищились. Майте це на увазі. Хоча ці не постраждали, вони були... Трішечки далі, ці в упор стояли, а ці трішечки, і як ти ніяк не врахуєш, тут нема такого поділу, як клітиночки там чи щось таке, коротше. Так, що у нас тут є? До кого летимо? Блін, ну мабуть не долетять мої. Хоча якщо прикриватися, а тут через димочки спробувати пройти. Пройти по димочках, щоб тебе не прострілювати, підлетіти і ввалити. Блін, тут це поле буде їх ламати, треба буде облітати, може не дістануть бомбами. Так, ну вони не можуть туди. Ага, дистанція маленька. Нехай, пропустимо. О, відлітаємо, стаємо, пішов захоплення, ставимо димочки,
все, ми закрилися, ми стоїмо. Вам бачите там, оля, просто хвилями їх. Оці от падлюки. Прилітають, дають залп ракетами і відлітають. І вони їх з собою тягають, типу. Оця штука... Це, я не знаю, ракетний лінкор якийсь, чесно. Він... По-перше, він отаких от викликати може кілька штук. Потім ще ракети, от просто так от перед ним, от як він розміром, такий квадрат з'являється. Там ракети 90 з хіром, коротше. Я такий, що? Дивно, що він не пускає, мабуть, ще тому, що не бачить моїх. Так, це він далеко, наскільки він далеко? Угу. Йому просто від дистанції не вистачає, тут йому заважає тут це стріляти. Булига ця йому заважає. Можна руйнувати, можна залишати. Так. Ну все, тоді тут сидимо. І почалося. Призив, призив, призив. Я хотів показати, як вони стріляють, ну блін. Вони то мільйон років одного призивають. Потім поки що долетять. І отак кожний, просто кожний буде ходити. І ти не можеш це скіпанути, нема такого, типу, там за екраном чик-чик-чик відходили і все. Вони, кожен буде показаний, кожен буде ходити. Оце вони трошки от піддушнили цей моментиком в грі. Так. Тоді ми тут сидимо. Чекаємо, поки великі підійдуть. Треба протягнути до середини сюди їх і намагатимуся. Або, навпаки, відійти і сунути до порталу всією ватагою. Треба думати. Якщо послав туди, то треба, може, вже туди ломитися. Але не цим. Він поламаний. Щитів нема і броня зламана. Можна відсунутись до своїх. Ну, я в димочках не пульну. Так, пропущу. І знову почали вон ходити, ходити, ходити. Так, мої ракети полетіли. Вони ще летять, якщо що. Вас корабель можуть зламати, вбити, а ракети будуть летіти. Хоча їх теж можуть знищити при бажанні. Давайте, мабуть, рухати їх, по-перше. Ну, авіаносець цей капець ледь повзає. Давай. Запустимо ще ракети. Тобто я пустив звідси ракети, і ці полетіли. Одночасно, плюс-мінус, вони не будуть на підльоті. Є шанс розвалити. Треба прикриватися якось оцими приколами. Щоб мене гармати не дамажили. Так, давайте тоді нагору. За всіма іншими. Капець, тут шобла буде з'являтися. Так, хто тут у нас такий самий? Угу. Так, а сонарчик... А, не докину. Ну, нехай. Так. Те ж саме. Ні, давай десь сюди. Тут можна натиснути на кораблик, подивитися опис, типу, що в нього є. Ну, не знаю. На початку треба, а потім вже якось і не треба. Так. А я не підставився? Блін, може ввалити, я виліз за цей. Хоча тут є дрон, може він на себе прийме удар. Так. Бачите, мені заважає мої ж дими рухатись. Якось сюди розгорнути. Отак от. І що ти будеш робити? О, пішла тяга. Так, турелька. Стоять. Вони ще мене не агресують. Тут є можливість непомітно пересуватися, але тільки невеликими корабликами, бо ж великі дуже сильно паляться. Оці поки тільки всі відходять, це жесть якась. Добре, що вони не сунуть на мене усім шоблом. Це мені хоч якось не допомагає. Давай ще ілюзію.
будемо нею прикриватися і рухатись. І за оцю штуку заховатися, щоб не пробивали. Так. Rapid reload, не знаю. Швидкість пришвидшення корабельних систем. Більше активних ходів. Можна, але не зараз. Так, це у нас щити, до речі. Блін, да вийди ти звідси, а ну. Капець. Я не можу своєму накинути в дими. Дими мені заважають своєму допомогти. До речі, от у нього є бафи. На точність там, на потужність. Захисні дрони там все такі. Протидія типу ракетам. Дрони, які прихоплюють ракети, все таке. Каже, тут купа от приколів. Ну і капітальна гарматка, до речі, нехила таких розмірів. Так, я можу ще походити. Є шанс. Йдемо кучно, прикриваємось цими. Так, це я гресую. Помітив. Позначка помітив. На. Що він шатав? Що я втратив? О, ламанулися. Капець, ото зверху там ходять. Мене щось знищили. Так, давай ілюзію. Підставляємо її. Чи не знищили, а тільки поранили? Уламків я не бачу. Так. А, о, мої тільки дрони зараз будуть ходити. Давай десь сюди. Ну, з дистанція з димів маленька. Можна підлетіти, спробувати ввалити, якщо встигну, звалити назад. Так, тут у нас... Ти у нас чим бився? А, це ці. Давай їх, мабуть, я не знаю, де мій. Оцей носій, так? Давай до нього. Загрузимо назад. Там турелька. Я можу прикрити димами, підійти через дими. Так. Підійти сюди в димочки. І дати можливість групі підійти сюди, через дими. А, я з димів. Треба тільки буде виходити і тоді. Ну, не вдалося кинути дими через дими. Ну, нехай. Так, тут два ходи. Дими ще триватимуться, і 7 ходів захоплення. Ну, чекаємо. Гра вдовго називається. Та ні, сиди. Все нормально, сиди там. Призиви, капець. Оце ж шобло тут буде. І вони прикликаються не через портал, оце от мене бісить. Тобто у них є портали, через які приходять кораблі, а є просто респаун на мапі. І оце от, я не знаю, як це пояснити. Хотіли зробити важче, вдалося. Тільки якось необосновано. Так. О, давай ближче. Стривай. Ракетами я нікому не насуну тут, ні? Далеко. Сюди вже не... Хоча... Стандартно... А, стандартно не дістане. Блін, ну щити вже познувато. Хоча... Цей пролетів дистанцію... мабуть, не вийде. Ні, притримую ракети. Так, треба буде його підсунути десь сюди. Так, натиснися ти. Ось сюди. І це його підхилить. Ну, щити, принаймні. Броню вже не відновити. Я пропустив, там можна було походити, але пропустив, щоб можна було дотягнутися цим приколом, коротше. Хоча можна було... О, влетіли ракети, щити зняли. Якщо вистачить сили у бомберів, щити зняли, можливо, вони заберуть з одного разу. Я не знаю, я просто не атакував турельку, не можу сказати, зайде чи не зайде.
Так, ну тут руханка у нас. Давай, ще разочок, тільки давай сюди. Я буду сунути флотом, тому що, блін, ну треба. Так. Антіармор не дістає до нього. А давай так. І ракети. І сюди. Блін, а я не підставився випадково, а? Давай ще. Там випустив, тут випустив. Блін, ну, я думаю, він переживе постріл. Якщо буду стріляти. Так. Це в мене... О, та ти знизу десяш. Давай так. Окей. Так, і тут у мене... Можеш повернути? Де мої ці? Ось вони. От. Повернути назад своїх винищувачів. Воп. Забрали. Все, летимо далі. Ховаємося. Прикриваємося. Так, тут є мої бомбери? Ні, там одні знищились. А інші? У мене була друга група. Невже вона теж загинула? Мабуть, так. Тут тільки ракети летять. Тобто, ну, нормальна пачка. Хоча там збивається, буває так доволі сильно. Так, ну тоді пропускаю. Турелька ні. Так, всі сидять. Окей, вони не агресують. До речі, оці от стрілочки, типу, показані, можна, ну, вимкнути. Тут є от кнопочка показувати, по-перше, радіус дії, по-друге, рух ракет можна вимкнути. Ну, якщо вам задовбало, типу, або навпаки. Ага, ракети посунулись. Коротше, дивіться, от я от. Раз, раз. Ну і радіус. Ну, тут його майже не видно, тут синенька полосочка, типу, ну, там, можна побачити. Не знаю, кому треба. Можливо, вам заважає такі от купа всього на екрані. Так, це у нас... Не дістаємо. Ну, я теж додимів прикриватися оцею скелею. Великий астероїд, прикриюся ним. Давай, дими. Так, це у нас... О! На тобі регенерацію. На тобі на капацитор. Розважайся. Я не знаю, мені треба випускати ці. Поки що мене не атакують. Але ж це потім їх треба теж буде рухати, ходити ними. Так. Ну, я не впевнений. Дистанція велика, сенсу їх викликати зараз нема. А рухається він КП, самі бачите, яка ділянка у нього пролітає. О! О, ракети пустив. Побачив мене. Фіга ти лупашиш. У спину. Так. Мій авіаносець. Ці ходять. Ага. До речі, де? Де цей здорувань? О! 78 ракет. І збивай чим хочеш. Якщо долетить, считай, у тебе корабля нема. Так. Агресуйте на цього, давайте. Так, там ракети вже на підльоті. Ну там щити, я щити не знімав. Бомбер, бомбер. Так, тут щити зняли. Можу отак підлетіти.
на такій дистанції. Все, якщо встигне, то може звали. Не знаю, подивимось. Так. Димову завісу. Давай вийду сюди. І поставлю отак. Стривай. Це у нас що? Маленькі астероїди. До речі, вони теж дамаг наносять ракетам і маленьким, ну таким от, винищувачам, бомберам, типу, треба обережніше з цим. Так, я підзасрав, не маю стріляти. Хоча якось не дуже допомагає. Хоч, ну сюди вона не лупаше. Може сюди теж не буде, не знаю, подивимось. Я сам не можу з них валити. Так. Тут ще димочки тримаються. Питання, куди оцей запустив? Він запустив великий, він його побачив. Яким хером тільки питання, ти його побачив? Тоді давай цього рухати. Блін, заважає сам собі. Так. Розверни, я хочу спробувати збивати хоча б частину. Ну це я, скоріш за все, я втрачу цей корабель. Вони його розвалять. У мене тоді, коли я грав, розвалили його. А цього не вистачить сили збити всі ракети. Так, і почалося ходіння. Гля, зверху. Просто подивись наверх. І кожен буде ходити. Так, ракети запустили. Він мене в димах побачив. Оце теж незрозуміло, типу. Ти не можеш пуляти? Вони можуть. Я вважаю, це якось недоробка. Так. Ну сюди висувати я не буду його. Ми пхнемо далі. Давай, прикриваємося цими. Так. І знову, я одним походив, в нього 6 ходить. Він просто подивіться зверху. Кількість його кораблів, кількість моїх. Капець, тут щоб повоювати, піде кілька годин, серйозно. Я зараз спробую турельки ввалити і на цьому все. Тому що, ну скільки можна грати вже. Я хотів демонстрацію зробити, а не повністю якусь там бій на кілька годин залупити. Так. От, я сам собі заважаю, виходить. Тривай. Так, ти мені дозволяла стріляти звідси через цей. Якщо я злечу сюди, я вже не зможу. Давай. По щитам. І ховаємось. І знову, я один входив. А, мої ракети пішли. Так. Йдемо далі. Як вони всього лупили, я не зрозумів. Як вони його побачили. Оце не знаю, треба мені знищувати чи ні. Такий собі прикол. Що воно мені дасть? От що це таке? От просто от. Для чого? Як перепона, чи як вона підривна, я не знаю, як їх використовувати. Я раз стрільнув в них, ракети не долетіли, їх позбивали. Що то таке? Фіг його знає, чесно. Так, там щось трапилось. І ще викликають. І, ага, він бафи вішає. Гра дуже довга. У них ще є телепортація оця от місцева. Я не знаю, як це працює. Прямо от гра трохи цим піддушує. Це по бомберам чи по ракетам відлупашив? Він ракети збив. Він телепортував кораблі, збив мої ракети, тепер значить мої бомбери. Оце от душніливо починається, типу, комп обладає тим, чим ти не обладаєш і нічого з цим не можеш зробити. Типу, який, знаєте, ну, блін. І компу дали імбу. Оце от воно.
а ти нічого не можеш цим протидіяти. Грубо кажучи, у тебе трактори, а у компа є вже інопланетні технології, дозволяючи телепортуватися через мапу. Ну, не знаю, чому так було зроблено, це от, як я вже казав раніше, душніливо починається. Зробити важче, щоб зробити важче, типу сенсу воно немає ніякого. На буя не зрозуміло. Давай сюди. Ввалили одну. Ввалили другу. Хорош. На-на. Розвалена. Мене цей ствол дуже напружує. Це для якої пенетрації він потрібен? Тобто я тільки просуваюся сюди, тут гармати. Капець. Жесть яка. Тут є портал. Тобто це настільки годин тут ще гри, я не знаю. Прикольно. Космос. Планетки. Я, мабуть, на цьому моменті зупинюся. Чи заходити вже завалити цей турельку? Хто у нас ходить? Так. Знов таки, я тут перекрив, ну, принаймні по мені хоча б не лупаш, тому що вони лупашать якось дуже боляче. Мені не сподобалось. Давайте викличемо ілюзію. Ілюзію свободи. Так, є. Ух, ракет летить. Ще виклик. А, баф навісив. Там навіть зверху показано, бафи, дебафи, там зверху над хпшкою щитами пишуть. Полетіли через всю мапу. Просто... Ага, ілюзію знищено, окей. Так, і тут ще, ага. Просто кількість червоних, які ходять, вражаюча. Так. У мене звичайні ракети. Мені б ракети, які дозволяють щити зняти, було б добре. Хоча я можу зробити. Давай так. В упор. Ну нормально, до речі, зняло. Медіалазер. Промазав, в упор промазав. Ну, це для нього ГГ, якщо мої зараз не підійдуть. Це ніяк не допомагає, тому що наведення було... Я сидів в димах, і мені в дими накинули ракети. Це якесь... Сюди не достану. І прикритися я нічим вже, мабуть, не зможу. Так. Ці літають як хочуть, просто і все. Так, бомбер мій, ага. Я відкидав, цей телепортнувся і позбивав їх. От молодець, а? Ти як знав. Ну все, треба валити нафіг тоді. Давай, назад димочки, щоб не збили. І на базу. Так. Це у нас, ага, саме верх карти. Заліва. Середина. Ну, знов таки, добре, що вони не ломляться на мене, просто вони проскатали мене. Це прямо от, я вам чесно кажу, так і було б. Стривай. А дальність... А можна звідси. Так. Я думаю, ми сюди десь стати. Я, правда, прикриваю своїм оцим, ну таке. Ага.
Тут руханка у них нормальна така. Щось чергують, патрулюють. Перемістився. Так, мої ходять. Так, ти у мене. Ну ні, сюди ніяк. Тю-дю-дю-дюч. А цей в нас трішечки не дотягує. Кину на свого, нехай буде. Так, рухати. Ух, я цього залишив, боже мій. Яка прикра несподіванка. А от я знову таки, сам собі перекрив дорогу. Так. Бачите? Вузький прохід залишився, і можна, короче, просунутись так. Можна вломитися, дати ракетою. Ні, другий раз я не хочу. У мене тоді вже ходів не буде назад зникнути. Хоча... Спробуємо. Вона не стріляла? Серйозно? Я здивований, що турелька не відкрила по мені вогонь. Можливо, вона для протидії маленьким групам? ХЗ, не знаю. Хоча раніше вона по мені пулькала. Так, це звідки? Ага. Давай вийдемо сюди. Можна дати собі цілівказівник. Ага, точніше будемо, так? Чи більше ввалимо урону цим? Хеві лазер. Або ракетами, або хеві лазером. 59. Сюди ракета летить. Давай сюди. Промазав. Хто так стріля? Хто так стріля? Готово. Ну, тут діло справи. Діло зліви. Несемось. Ану, дістанеш? Та я з димів я не дістану. Ну, тоді ні. Можна підлетіти ближче. Це вже нічого не дає. Так. І пішли вони ходити. Оп, баф накинув. Там навіть написали. Баф. Ракети летять. Ракети ще летять. Це лупаше через усю карту. Алло, ти нормальний? Так, це тут патрулює, нехай патрулює. Блін, нащо мені ви показуєте, я таки зрозумів. Так. Ракети вже майже наблизились. А мені нема в кого навіть лупити. Слухай, давай я зміщусь сюди. І по ганботам цим. Ну ви ганботи, ну реально, ну. Так. Я свої віддам і буду тікати. Бо там капець, он грядло стоїть. Цей на себе загрив, нехай там приймає тушку. Тик. Десь зараз ракети покажуть. А, це мій. Давай вшиватися. Де мої там? Туди аж. Бомбер-втікач. Так. Під'їхав на допомогу їм. Ну хоч промазав по мені. О, музика одразу. Просто взяли і обрубилася. Так. Щити. Стелс. Броня. Ага.
Тут, до речі, ну, як я казав, ракети мають обмежений запас. Я так нагадую, може то підзабув. Тож думайте, коли стріляєте. Так, ну що, давати цього. Ех, трошки не вистачило. Тут мені, в принципі, не знаю. По одному потім ходити, там по колу намагатися пробитися до порталу, або йти через цю сторону назад. Може так і треба буде зробити. Не знаю. Так. Хто там? І пішли знову. Блін, оце грядло їх там ходить, капець. Я ходжу один раз, вони ходять, блін, по 5-6 штук. Я в шоці. Причому, що ракети теж рахуються за хід. Ну, тобто, вони от вставлені туди, прописані. Це можна кукухою поїхати, отак от сидіти і видивлятися. Це гірше, ніж в героях. Що там трапилось? Ой-ой-ой-ой, все, що таке приперло. І ще викликають. І одразу ракети. Так. Це в мене хто взагалі? Слухай, давай назад розвернемо. Давай, до цього повертаємо. Так, туди вже нікого не треба, давай теж назад. Де ти? Я передумав. Так. Що, завалиш його? Там, де бафи висить, мітка на ньому. Так, з чим? Ну, так, бабахнуло. Все, уламки. Артура звалили. Окей. Все, валимо назад до своєї колонії, може туди... Ну туди лізти, я не знаю, там таке шобло. Краще на них забити болта і просто тихенько по краю мапи, коротше, назад, типу, просуватися. Що ж, тоді на цьому все, я завершую, бо тут ще гри на кілька годин, серйозно. Я зламав тільки одну родинну платформу, типу, з охороною. А тут знизу ще портал, і ще така охорона, плюс купа техніки, яка ще й респавниться безкінечно. Це жесть. Коротше, якщо вам цікаві ігри, які про космос, отакі от покрокові, то будь ласка, посилання під відео, заходьте, скачуйте, пограєте. Можливо, отримайте задоволення. Ну і якщо скачали, хоч напишіть, як там, пограли, не пограли. Цікаво, зайшло, не зайшло. Ну, все, бувайте, забігайте.